Якщо ми будемо дивитись на досвід інших країн, наприклад, Європи, то вони мають або декілька державних підприємств, якими керує держава, або взагалі не мають державних підприємств, і вони достатньо успішно розвиваються. І коли Україна має 3800 підприємств, я взагалі не бачу жодних перешкод для того, щоб створити умови і дозволити їх приватизувати. Вони щонайменше не будуть потребувати багатомільярдних дотацій з боку держави і будуть приносити прибуток тими діями підприємства, які почнуть інвестувати і робити все, використовуючи свої таланти, там досвід для того, щоб ці підприємства стали щонайменше прибутковими, щоб вони виробляли продукцію, яка буде користуватися попитом, і щонайменше будуть платити податки і будуть приносити прибуток. Я вважаю, що це буде абсолютно розумним рішенням, якого не слід боятися. Дуже багато корупції зав'язано в нас на державні підприємства, і ми є свідками про те, що багатомільярдні оборудки зараз викриваються нашими правоохоронними органами. Це слід припинити. Я не бачу нічого жахливого для держави, якщо вона позбудеться цього тягаря майже в 4000 підприємств.